Під Білим домом зібралось понад 200 представників 18 профспілкових організацій з кількох районів області. Ось ці жінки із Зборова найактивніше скандували протестувальні гасла. Їхня найперша вимога – притягнення до відповідальності осіб, які прийняли рішення про абонплату. Виключити газову колонку, виключити все рівно за постачання, треба заплатити. Взагалі, наказати тих людей. Вони нас спонукали сюди прийти, вони винуваті, і нехай несуть відповідальність за те, що вони зробили. Пан Василь із села Магдалівка під Волочиського району каже, газ до свого будинку проводив сам за свій кошт, тому платити за користування трубами не буде, а рішення Нацкомісії називає абсурдним. Я ж це все сам робив особисто. Ми копали центральний рів, трубу, а вже до хати безпосередньо треба було копати. Ну, в кого як, в кого 10 метрів, в кого 5 метрів, в кого 2 метри, це вже знаєш. Але труби ми купляли, ті, що труби, я правда не знаю, на які вони труби будуть вводити і на далі оплату. Але ті труби, що вдома, в будинку газу, ми купляли. Вчора керівник Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, відтермінував рішення про абонплату. Втім, протестувальники апелюють, що відтермінування стосуватиметься лише частини споживачів газу. І вони наполягатимуть на тому, щоб добитися не відтермінування, а таки скасування рішення Нацкомісії. Ні, рішення, шановні мої друзі і колеги, рішення не відтермінували. По-перше, буде тільки спроба з 10 квітня прийняти подібні рішення. Відтермінування стосуватиметься тільки частини споживачів газу, які мають так звані типу розміри лічильників Ж1 і Ж6, що воно означає, не орієнтуюся, а для решти це буде запроваджено. Депутат Бучацької районної ради порахував, що в середньому звичайній сім'ї доведеться платити більше 200 гривень за новим тарифом. До того ж, ця сума не підпадатиме під субсидіювання. Якщо ми сьогодні говоримо, що середня сім'я, яка має, припустимо, опалює там 70 метрів квадратних, спалює 250-300 метрів кубічних газу, то множте цей показник на 700, і ви будете мали 2100. Значить, тепер множте 13%, це в нас виходить 260 гривень. Кожного місяця треба буде платити за абонплату. Уряд мав і Верховна Рада, приймаючи це рішення, вона хоче, щоб було прозорість і відкритість, але треба сьогодні казати, що у нас більшість облгазів належить приватним структурам, насамперед Фірташа. Йде питання, що це вони експлуатують наші мережі Укртрансгазу чи нашого Нафтогазу бувшого. І фактично це їхнє питання, як до наших осель потрапляє газ. І вони свого прибутку мали би платити що? Мали би платити за транспортування газу по мережах. Зі слів представників профспілок, у них є 4 вимоги: принципове скасування рішення Національної комісії, притягнення до відповідальності осіб, які це рішення прийняли, та накладення мораторію на підвищення цін і тарифів. Приєдналися до пікетувальників і керівники обласних осередків партій, які нині називають себе опозиційними до діючої влади. Натовп вимагав зустрічі із очільником області, щоб той, як представник президента, передав вимоги жителів області гаранту. Позицію влади області висловив заступник голови адміністрації. Я задоволений тим, що рішення призупинено як президентом, так і Верховною Радою. Я розумію, що це є півсправи, це є напівдія, але я маю велику надію, що Верховна Рада сьогодні ставить питання заслухати голову комітету безпосередньо у Верховній Раді. Після цього буде прийнято рішення, і воно буде мудре рішення, таке, яке хоче український народ. Воно буде таке. От побачите, що буде розумне рішення Верховної Ради прийняти таке, яке хоче український народ. Такі ж протести сьогодні відбувались у кількох обласних центрах. Керівник Тернопільської обласної ради профспілок каже, що акція не одноразова. Якщо людей не почують, наступні пікети будуть чисельнішими і вже під адміністрацією президента. Ми прийшли сюди, тому що це є адміністрація, обласна державна, і голову адміністрації призначає теж президент. Коли буде акція у Києві, ми поїдемо під адміністрацію президента у Києві. Це просто символічно під той будинок, де працюють люди, призначені президентом.